О 6:30 ранку на одній з площ міста збираються діти у супроводі рідних. Вперше на відпочинок їде 8-річна Катерина Маковецька. Я очікую, що там буде добре. Очікую, що там буде все красиво. І хоч хвилюється за доньку, та все ж радіє такі можливості відпочити, розповідає її мама Ольга Маковецька. Я ще вагалася, але вона сама настояла, що вона готова, що вона хоче спробувати. Тому нехай пробує. З друзями в очікуванні і 13-річна Ніка Савченко. Каже, речей набрала багато. Найбільше хоче, аби був активний відпочинок. Щоб весело було. Дискотеки якісь веселі. Останній інструктаж перед поїздкою, і діти розміщуються у 4 автобусах за віковою категорією. Прощається з мамою і їде в очікуванні гарних вражень Поліна Фідря. Торік, говорить, також була в горах. Там було дуже гарно, дуже класний колектив був і взагалі дуже круто. Якраз літо, там канікули, дуже класний час для подорожей. Дуже рада за дитину, пускай їде, відпочиває, набирається сил. Дітей поділили на 10 змін. Кожна відпочиватиме впродовж 14 днів, розповідає головний спеціаліст департаменту соцполітики Віктор Бондар. В цьому році умови гарні для дітей, тому що це саме Закарпаття мальовниче. В цьому таборі є і басейн, чого раніше в таборах не було. Сама природа гарна, закарпатська, красива, басейн, екскурсії, які там дітям пропонуються. Все це спонукає до того, щоб діти відновлювали своє здоров'я. Цьогоріч для дітей закупили 1982 путівки, каже начальниця управління соціальних гарантій та персоніфікованого обліку департаменту соцполітики Валентина Литвинович. Ну, загальна сума була виділена близько 24 мільйонів. Це вперше в Черкасах за всю історію дитячого оздоровлення виділено скільки коштів ми минулого році. Якщо зважаючи на війну, що в країні йде, ми також оздоровили 1050 дітей. Це дуже велика кількість дітей, це в 2 рази більше до воєнного часу. Довоєнний час ми в основному виділялися кошти на 500-700 дітей. На оздоровлення їдуть діти визначених категорій, додає пані Валентина. Це діти-сироти, діти, які залишилися без батьківського піклування, це внутрішньо переміщені особи, це діти загиблих членів сімей, захисниць, це діти учасників бойових дій, які батьки, яких захищають нашу Україну. Це діти інваліди, які можуть самі себе обслуговувати, це діти чорнобильські, це діти творчо обдаровані. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.